Полон – це найстрашніше, що було зі мною в цьому житті. А, звичайно, але в тих умовах смерть не видається чимось таким. А, щось страшне. Це навпаки, як збавлення, позбавлення мук, позбавлення оцього всього. Я боюся, напевно, не встигнути. Коли збираєш на машину або на дрон, ти не знаєш, скільки в тебе є часу, і дуже не хочеться привезти, а вже нема кому передати. Я якось від цього боюсь не встигнути, бути вчасно. Боюсь? Ні, не боюсь нічого. Я думаю, українці так само. Ну, справжні українці нічого не бояться.